Розтрощені й розкидані в різнобіч легковики, а поруч із понівеченими машинами – троє мертвих чоловіків. Такі наслідки моторошної аварії, що сталася в перший день осені на об'їзній трасі в Кривому Розі. Близько 3 години дня водій автомобіля Ford Fusion 85-го року народження виїхав на зустрічну смугу, де стало зіткнення з автомобілем «Москвич». Призвідник ДТП мчав зі швидкістю 130 км за годину. Про це вказує стрілка спідометра, яка завмерла саме на цій позначці. Очевидці жахіття кажуть, після потужного удару іномарка зробила кілька кульбітів, опинилася на узбіччі та спалахнула. На першому етапі загасити пожежу в автомобілі Ford взялися самі свідки події. Після цього викликали пожежно-рятувальний підрозділ. Ми загасили пожежу і змили залишки пально-мастильних матеріалів з проїжджої частини. На жаль, ДТП було таке осилий, що людей врятувати не змогли. За висновками лікарів швидкої, водії та пасажир Форда загинули миттєво. Із власних джерел журналістам «Дев'ятки» стало відомо, за кілька днів до трагедії на 34-річного власника Форда патрульні склали протокол за керування автомобілем у нетверезому стані. Чи був винуватець аварії у мить смертельного зіткнення також п'яним? На даний час триває досудове розслідування за частиною 3 статті 286 Кримінального кодексу України. Це порушення правил дорожнього руху, що спричинило смерть більше двох осіб. В рамках кримінального провадження призначені відповідні експертизи. Тільки після їх закінчення буде детальна картина цієї ДТП. У поліції наголошують, після ретельного розслідування кримінальне провадження закриють у зв'язку зі смертю підозрюваної особи. Артур Терещенко, Олександр Самсонов. Новини 9 каналу.